Валентина Іванівна прямує в магазин. В її списку покупок лише найнеобхідніше – крупи, хліб, молоко, овочі та сезонні фрукти. Більше дозволити собі не може, каже пенсіонерка, адже за останні місяці життя значно подорожчало. Особливо зросли ціни на продукти, щонайменше на 20%. Це щастя, що в мене трошки більша пенсія. Що залишилось незмінним, так це тарифи на комунальні послуги, тішиться Валентина Іванівна. Хоча і без підвищення ті обходяться її в кругленьку суму. На утримання квартири в середмісті Франківська навіть влітку йде п'ята частина родинного бюджету. Та попри скрутну ситуацію, закомірне старається не боргувати. Як я можу не платити? Я бувший банківський працівник. І для мене є якісь правила і норми в цьому житті. Я не можу не платити. Плачу і все. Ліпше я там щось, знаєте, на харчуванні, на чомусь іншому зекономлю. Попри те, що доходи дещо зменшились, справно платить за всіма рахунками і пані Леся. Каже, знає, що на період воєнного стану уряд скасував штрафи за несплату комуналки. І зараз навіть злісних боржників не відключають від послуг. Але впевнена, це не привід не платити, адже борги ніхто не спише. А ось комунальний колапс в країні можна спровокувати. Спочатку війни ми їх платимо. Підтримуємо економіку України для того, щоб ми були, щоб все було добре. Яка ситуація там ваших рідних, знайомих? Платять, не платять? Платять, всі платять. Нема таких в мене злісних боржників, щоб не платили за комунальні послуги. Чи платите? Я обов'язково. Я не стараюся боргувати. Загалом війна не позначилась на розрахунках за комуналку, кажуть у міській раді. Вони проаналізували показники за останні 5 місяців і в порівнянні із сторічними цифрами ті практично не змінилися. Франківці як платили, так і далі це роблять. Незважаючи на війну, незважаючи на всі ті проблеми, які стали наслідком цієї війни, ми маємо оплату там 92, 93, 94% від суми нарахування кожного місяця. Йдеться про послуги водовідведення, водопостачання, вивезення сміття, утримання будинку. Натомість енергетики та газовики фіксують дещо інший відсоток. Станом на сьогоднішній день ситуація в області з розрахунками за розподіл природного газу не сама краща. В цілому по області відсоток розрахунків у нас 84. Втім, визнають, цифри були не вищими і до 24 лютого. А ось хто із початком війни менше почав платити, так це підприємці. Заборгованість близько десь 2,5 рази зросла. Як правило, заборгованості юридичні споживачі не мали. Це була невелика дрібна заборгованість. А з початком воєнного стану вона наросла до 10 мільйонів. Хтось, мабуть, покинув країну, в когось припинилися або ринки збуту, або навпаки якусь сировину вони не можуть отримати через те, що логістика змінилася. Попри те, що споживачі загалом досить справно платять, загальна ситуація в житлово-комунальній сфері зараз не дуже втішна, зазначають комунальники. Адже собівартість на все зросла і суттєво, а тарифи не змінювали. Але ж таки тариф. Тобто це є заробітна плата того робітника, який працює на підприємстві. Це є ремонти, які би мали поточні проводитися, хоча б аварійні. А матеріали коштують дорожче вже вдвічі, дорожче втричі. На сьогоднішній момент підприємство на межі точки беззбитковості. На межі. І коли ця межа, ми розуміємо, що довго вони таким чином не протримуються. Тож цифри в платіжках таки доведеться переглядати, кажуть комунальники. Коли, вважають, це залежить від подій в країні. А поки роблять все можливе, аби втримати тарифи на довоєнному рівні. І це вдається за рахунок оптимізації. Наприклад, якщо раніше збирали сміття щодня, то тепер через день. А ще допомагають і своєчасні платежі від споживачів. Тож просять всіх, хто має таку можливість, і надалі справно платити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».